Донецької області. Дуже просте питання. Так чи ні? Ось у вас мікрофон є. Мікрофон. Мікрофон не включений. Пані Королевська, Росія агресор чи ні? Я що Росія агресор. Пані Королевська, визнайте. Агресор чи ні? Пані Королевська, вам задають питання. Росія агресор чи ні? Ні. Я можу вже відповідати, так? Я дуже дякую вас за таку велику повагу до моєго приїзду до Львову. Я дійсно сюди приїхала вперше за останні 6,5 років. Для мене, я впевнена, точно так же, як і для вас. Крим – це Україна. Росія – агресор? Росія – агресор? І ви кажете, так на питання? Шановні, шановні. Московська приїжджає сюди, ви кажете, не кричати. Геть зі Львова! Геть зі Львова! Геть зі Львова! Геть зі Львова! Ми зробимо зараз перерву. Давайте перерву зробимо, да, ну не треба це устраивать, да. Живота, Гумза, Росія! Живота, Гумза, Росія! Живота, Гумза, Росія!